Чи легко в Канаді відкрити власний бізнес, які типи його існують та що потрібно зробити для того, щоб відкрити власну компанію у Канаді в 2022 році? Привіт, мене звати Христина і в мене на каналі багато корисної інформації про Канаду. Тож підписуйся, аби залишатися зі мною і натисни на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео, які зараз виходять тричі на тиждень мінімум. А ми почнемо. Інформація в цьому відео взята з офіційних джерел, а також у моїх знайомих, які, власне, успішно відкрили власний бізнес в середині Канади. І я вам трохи розповім про ці кейси. Перше, це будівельна компанія, яка працює більше 15 років на території провінції Онтаріо. Друге, це клінінговий бізнес, який дуже популярний в Канаді, працює 8 років в провінції Альберта. І третій – це проста кав'ярня, яка працює лише 3 роки і також в провінції Онтаріо. Можливо, колись я зміню формати, на каналі буде формат інтерв'ю частково, але не зараз. Зараз ми поговоримо про загальне стосовно бізнесу в Канаді. Насправді, з моєї точки зору, відкрити бізнес у Канаді досить легко і, можливо, по якимось питанням навіть легше, ніж у інших країнах світу. До речі, Канада посіла третє місце за рейтингом Світового банку у 2021 році за легкістю відкриття, точніше, за легкістю реєстрації бізнесу. Посилання на цей рейтинг я залишу в описі під даним відео. І так, як відкрити власну компанію? По-перше, треба визначити, який тип компанії у вас буде – федеральна або провінційна компанія. Федеральна – це компанія, яка зможе працювати по всій території країни, а провінційна – відповідно лише в провінції, де ви її зареєструєте. По-друге, звісно, скласти бізнес-план мінімум на рік. Його не потрібно ні з ким погоджувати, але він вам знадобиться, якщо ви вирішите взяти кредит на ваш бізнес або скористатися однією з федеральних програм підтримки бізнесу, тобто фінансуванням державним. Третій крок – це формування стартового капіталу. І четвертий крок – це вибір та реєстрація назви компанії, яка не буде повторюватись з вже існуючою компанією на ринку Канади. Перевірити вже існуючі назви можна за посиланнями двома під відео, які я залишу. Якщо назва компанії – це лише ваше ім'я, наприклад, Христина Ситниченко, то реєструвати його не потрібно. В усіх інших випадках, навіть якщо ви щось доповнюєте до свого ім'я, реєструвати потрібно. І наступний крок – оформити страховий поліс. До речі, в деяких провінціях можна зареєструвати компанію онлайн, а в деяких – лише особисто в територіальному центрі. Вартість за реєстрацію складає близько $50, це може бути менше або більше, в залежності, звісно, від провінції. У Канаді в загальному існує три типи компанії. Перший – це приватний підприємець, аналог як наш ФОП в Україні. В основному її використовують дуже маленькі бізнеси, фрілансери, люди, які продають товари через інтернет. І, звісно, це самий простий тип. Другий тип бізнесу – це партнерство, тобто бізнес, який ведуть декілька осіб або група осіб у партнерстві відповідно. Використовують його вже більші компанії, наприклад, салони краси, кав'ярні, кафе та такого типу. Найпоширеніша форма партнерства в Канаді називається LLP, це аналог нашого ТОВ в Україні. І третій тип – це корпорація. В Україні це акціонерне товариство. Тобто це вже повноцінна юридична особа з юридичною адресою відповідно. Використовується вже більшими, середніми і великими бізнесами, наприклад, виробників, торгових мереж тощо. Всі три компанії моїх знайомих працюють саме як партнерство, тобто як наш ТОВ. Щоб зареєструвати компанію як ТОВ по-нашому або партнерство, потрібно, по-перше, зареєструвати компанію. По-друге, отримати бізнес-номер у податковій агенції Канади. Третє, сплатити податок за реєстрацію. Четверте, для корпорації потрібно відкривати рахунок у комерційному банку.
Для підприємців та партнерства це не є обов'язково. Але, звісно, в будь-якій компанії краще мати окремий рахунок. П'яте, потрібно отримати ліцензію, якщо ваш вид діяльності і цього потребує. Стосовно податків, вони залежать саме від типу організації. Для приватного підприємства або партнерства дохід від бізнесу включається в податкову декларацію, яку подає кожна фізична особа в Канаді до 30 квітня кожного року. Наскільки я зрозуміла, підприємцям в Канаді вигідніше відкривати як в нас ТОВ, тобто в компанію в партнерстві, ніж бути підприємцем. Це саме з податкової точки зору. Тому що в такому випадку ставка на корпоративний податок або на податок на прибуток менша. До речі, у Канаді набагато пильніше ставляться до питань авторських прав, тому якщо ви виробляєте новий товар або послугу, запатентуйте її. Також, звісно, можна придбати вже готовий бізнес. І це найпростіший спосіб. Також залишаю вам декілька прикладів бізнесів, які завжди користуються попитом в Канаді. Це клінінговий бізнес, будівельний бізнес та взагалі всі ремонтні роботи будь-якого типу, кав'ярні, кафе, обслуговування автомобілів та все, що з цим пов'язано, няні-доглядальниці, ріелторський бізнес та все, що пов'язано з фінансами та аудитом. Ліцензія потрібна переважно для таких сфер – охорона здоров'я, безпека та продукти харчування. Але це, звісно, не всі сфери, тож перевіряйте інформацію вже по конкретному бізнесу, який ви вирішили вести. На цьому в мене все. Я впевнена, ця інформація була для вас корисна. Ставте лайк, перевірте підписку та дзвіночок, а ми з вами побачимось в наступних відео. Бувайте!